позаду мене шумним потоком тече гірська річка Лужанка, яка протікає через село Станківці Івано-Франківської області і впадає в річку Свічу. Ось тут на скелі ростуть грибочки, річка Лужанка, там село Станківці в горах. Це корівка рада мене бачить. Привіт, корівка. То все ліс. Там є вишка Київстар, тут є зв'язок. А так переважно зв'язок поганенький тут, звісно. В горах погано ловлять мобільні оператори. Піду шукати водоспади тут десь неподалік. Ось так люди тут живуть. Навколо гори, вкриті лісом, річка з водоспадом і хатка. Стрімким потоком тече річечка Лужанка, а на ній Гуркало-Лужанський водоспад. Ось такий дуже схожий на Токівське водоспадище в Нікопольському районі, але це Івано-Франківська область, Долинський район, тут свої водоспади. Понад річку можна ходити, милуватися. Якщо у кого є вудка, тут можна ловити рибку. Кажуть, тут водиться форель. Ось отак. По річці камінці. Вода чистенька. Я думаю, що можна було б і напитися, але я не буду пити звідси. В мене є з собою запас води, я брав. Шкода тільки, що я не взяв чоботи. Так би можна було перейти ось по камінцям на іншу сторону. Туди на скелі, подивитися, що там є. Ну, можливо, іншим разом візьму чоботи. А зараз отак подивлюся. Ух, класний потік тече. Скільки енергії тут. От стоячи на березі такої річечки, відчувається навіть, що ти цю енергію береш собі. Яка краса. Вже пройшов кілометрів 10 орієнтовно. Вже добрався до села Станківці, вийшов вірніше за це село. І тепер направляюся в Бовкоти. Слідуючий пункт призначення мого туристичного маршруту – це Бовкоти. От, іду. Залишилося тут кілометрів 5, такий собі маршруточок. А потім трішечки повернуся, ще піду через вон ті гори. Тут не дуже видно, за деревами там гори. За ті гори зайду, там є цапові скелі, і з цапових скель потім повернуся на Витвицю. Загалом на ногах я буду десь 20-25 кілометрів. Ну, такий собі марш-бросочок. Іду далі. Дощ почався, тут сира така погода, вже третій день залива. Ну, я вирішив піти, з собою є дощовичок на всякий випадок. Ну і думаю, там кемпінг є якийсь. В кемпінгу трішечки сяду, перекусю. Кругом гори, ліс, я і футбольне поле. Причому футбольне поле стрижене і дуже гарне. Не знаю, хто тут грає. Дощ почався такий, трошки заливає. Думаю, що скоро він пройде, тому що тут така погода, як в Польщі. То дощ, то сонце, то град. І вон там є якийсь будиночок такий. Зараз піду туди, трішечки перечекаю дощ і піду далі в свій пункт призначення. Значить, спустився на футбольне поле. Ось до цього будиночка дерев'яного. Думаю, тут перечекаю дощ, бо таке заливає. Значить, я розібрався. Це роздівалка місцевого футбольного клубу, мабуть. Ось так, електрики тут немає.
Зате є лавочки, є де відпочити, посидіти, можна перекусити. Вон, вікно є. Вигляд на футбольне поле. Зато тут не капає дощ на голову. Йду далі. Погодка, я вам скажу, суто карпатська, дуже схожа на польську. То дощ, то сніг, то сонце, то град. І так 5 разів за день змінюється. Фух. Зайшов я вже надто далеко, щоб повернутися назад. Трохи заморився. Але ще треба пиляти і пиляти. Ще крюк у мене кілометрів з 10. Ну, піду далі. Якщо доведеться, то буду ночувати серед лісу. От нарешті я дійшов до заповідника Бовкоти. Тут відпочивають люди, приїжджають сюди. Ось така ж стежечка попід річку. Опа, з такими спусками. От, є зверху там стежечка, є знизу стежечка. Це мій туристичний маршрут такий. От. Як тут класно. Запах пахне смереками, річкою, шумить, водичка є. Ось тут було б добре поставити палатку, спальний мішок кинути, переночувати. Так, запам'ятаю це місце. Слідуючого разу, коли прийду сюди, можливо не один, от, з дружиною прийдемо сюди і будемо тут ставити палатку, ночувати, а потім йти далі. Може я ще більший маршрут вивчу і буду ходити надовше, на тиждень, на 2. Це дуже цікаво. На тому березі, якщо перейти річку, там є дерев'яні хатки, там можна відпочивати туристам. Дуже класно зроблено. Є ось такі ще намети зроблені. Мабуть, там є лавки, столи, але я туди не можу перейти, бо через річку не хочу йти, немає чоботів в мене ніяких. Ось такі справи. Є тут переправа, у кого дуже хороші автомобілі, якісь джипи, або щось таке, якісь вездіходи. На здорових колесах або на гусеницях. Можна лужанку переїхати, отут в Бовкотах, де я знаходжусь, і попасти вон туди, в оті хатки. Мені трохи повезло, чуть далі я пройшовся, і ось такий місток знайшов через річку Лужанку. Ось така річечка гарна. Звідти вона тече. Гірський потік, чиста джерельна вода. Тут водиться форель. От. А ото знаходиться тут табір Карпатія. Це те місце, куди я йшов. Але надовго зупинятися я тут не буду. Чому? Тому що тут немає в мене такої мети заночувати. Ще хочу сказати, що на Бовкотах тут хоч і чиста вода на перший погляд, але пити її не рекомендують. Чому? Тому що можуть там вище знаходитися села, і селяни можуть скидати сюди якісь відходи, ну та інші всякі нечистоти виводити. От. Якщо у вас скінчилась вода і вам хочеться дуже пити, вам краще пошукати ось такі джерельця. Бачите? Ось таке джерело, воно тече прямо із землі. Тут, якщо викопати невеличку ямку, через деякий час тут набереться достатньо води, яку можна вживати, в сирому вигляді пити і не боятися. Це чиста джерельна вода, якою збагачується річка Лужанка, Свіча і так далі. Аж до Дністра. Іду собі Карпатами, нікого не чіпаю. Знову пустився дощ. По дорозі дуже багато грибів знаходжу. Є ось такий гриб парасолька. Це їстівний гриб. О, отакий. Але ніхто їх тут не зриває, ці гриби, тому що є більш цінні гриби, такі як білий гриб та інші. Дубовики, боровики, усілякі. Ой, пустився такий дощ. Дуже далеко ще не відійшов від табору Карпатії. І це такий шанс сюди заглянути. Ось такі тут хатки стоять дерев'яні. Там нічого немає всередині. Зроблені з фанери. Ось такі намети. Стіл дерев'яний. І ось такі намети. І ще там будиночки. Люди сюди приїжджають відпочивати. Можливо, ставлять палатки.
Трохи тут сміття, звісно, понакидали. Ось картоплю не досмажив. Так, і ось сміття. Ну, відпочиваючи, вони завжди всюди однакові. Поки йде дощ, я сиджу в таборі Карпатія, сховався в наметі. Позаду мене карпатські скелі, здорові, дуже високі. Десь там є той бункер, про який я казав, карпатська кам'яна стіна, але шукати не буду йти. Кажуть, місце таке, роздуми наганяє, люди думають, там про вічність сидять. Ну таке. Іншим разом я там обов'язково побуваю. Цього разу я туди просто не встигну дійти до ночі. А є в планах ще збігати на інші скелі. Тому зараз пересиджу ще трошки цей ливень і буду вирушати. По дорозі натрапив на ось таку вивіску. Лісова криничка, відновлена юними лісовими рейнджерами у 2021 році. Ну, думаю, піду пошукаю ту криничку. Якраз мені треба поновити запаси моєї питної води. Я в джерелі там набрав собі водички, пити в мене є що. Але подивимося, якщо тут краща вода, краща криничка, то чому б ні? Чому не набрати? Так, я тут бачу, тут, мабуть, була вода або якась моква, тому зверху ось такі смереки, мабуть, лежать. Ну, ладно, піду біля них, бо дощ прийшов, боюся, там слизько. А ні, треба все одно буде йти по них. Так, вони слизькі, по них ходити небезпечно. Можна посковзнутися, пошкодити ногу. Так, значить, ось така лісова криничка. Біжить струмочок, який теж впадає в річку Лужанку. Але ця водичка б'є із-під скелі. Отут скеля така висока, ліс до гори йде, смереки. Тут от такий от колодязь. І із-під скелі, з-під каміння, звідти біжить чиста прохолодна водичка. Ну що ж, я поповнив запаси своєї питної води і тепер я далі вирушаю на зустріч пригодам. Було трохи сухо, тепер знов шкварив дощ. Зараз я піду там сховаюсь у лісі, а може буде якийсь там прихисток, тому що це туристичний маршрут. Я йду, мабуть, вірною дорогою на Цапові скелі. Можна вон туди під гору десь піднятися. Але вон є дорога. Тут є якийсь знак. Зараз почитаємо, що тут написано. Так. Ага, так, читаємо. Ну, наче як Цапові скелі написано. Ну, колись було написано. Так, все. Йдемо, я думаю, вийду. Все буде добре. Гори Карпатські. В крайньому випадку вийду десь у Польщі. Тут також недалеко є скелі Довбуша, на яких я був 6 років тому. Ну, скоро ще раз побуваю. Дивіться, які врощі дерева в скелі. Ось їх коріння. Давайте ближче подивимось. От, до речі, тут під скелею можна було перечекати дощ. Ось такі є тут щілини між скелями. Зверху там каміння. Ну я туди не полізу, звісно, ці печери. Тому що там, не те, що там може якийсь медвідь жити, а нічого туди лізти. Можна там застрягнути. Ось я тут посиджу зараз трішечки. От, перепочину, поп'ю водички. Дивіться, як зроблено гарно. Наче лавка, да? Таке укриття. Зверху над головою скеля, яка від дощу закриває. Папороть тут росте така, прям дивіться, з камінців. Бачите? От, корінечко своє пустила і папороть росте. Так, добре, зараз трішечки відпочину і піду далі. Ще недовго залишилося, але вже ніженьки трошечки болять. Ще хочу сказати, що якщо ви колись надумаєте піти в Карпати цим маршрутом, просто киньте цю ідею. Я йду, тому що я добре підготовлена людина. У мене завжди з собою є свої сірники, сіль і дрова. От. Тому в таку пору року осінню дуже важко, тому що сезон дощів, моква, кругом болото.
З собою треба мати дощовик, хороше взуття туристичне. Це можуть бути або якісь берці, або чоботи. Ну, те, що не промокає, звісно. Ще хотів сказати, якщо ви місцевих жителів тут побачите, всяке те ваше «здравствуйте», «привіт» не прокате. Можете в річці, в лужанці догори ногами поплити. Тут є пароль і є відклик на пароль. Пароль – це «Слава Ісу», а відклик – «Навіки Богу слава». Ось так тут всі вітаються місцеві жителі. Все, йду далі. Ще одна відповідь на запитання часто. Кажуть: Коваль, як ти витрачаєш свої калорії? Ти так часто їсиш м'ясо. Ось дивіться, я по ось таким дорогам, по болотам, по Крапиві вже накинув майже 15 кілометрів пішим ходом. І ще мені залишилось, ну, я думаю, приблизно десь так само, щоб повернутися додому до вечора. Ну, а якщо не встигну повернутися до вечора, то ляжу ночувати тут. Ну, що поробиш? Фух, нелегка путь. Але я піду сюди, в ліс. Там є хороші місця, десь повище залізу. Там, де більше смерек, тому що під смереками не так мочить дощ. У мене є дощовик, є сірники, є тушонка з собою, запас питної води. Тому переночувати я завжди зможу в лісі. Також є гриби, дуже багато є білі гриби, є дубовики, боровики, сироїшки, маслята та інші грибочки, які я знаю. Які знаю, ті зрізаю. Що не знаю, не зрізаю. Я про них завжди читаю, місцевих жителів питаю і грибочки полюбляю. Тому на грибах теж можна прожити в лісі. От. А літом тут ще є і ягоди. На моєму шляху виросла така відвісна скеля. Треба видертися аж туди на гору. Не знаю, як це в мене вийде. У мене нема такого літаючого оператора, як в Бера Грілса та квадрокоптера. Спробую потихеньку якось отак навскоси буду потрішечки підніматися методом лижника. Все, поліз. Як буду зверху, запишу ще. Не знаю, чи відео все те передасть, але на ось таку відвісну скалу я видряпався. Дуже високо. Ще тепер під гору треба 45 градусів туди бігти. Я думаю, ніякий дурень, крім мене, звісно, сюди не вилазив, тому є шанс тут знайти декілька білих грибів. Я планував гриби збирати вже коли буду добиратися додому Карпатами, там іти лісами. Але думаю, якщо попадеться якийсь білий гриб, то звісно його підріжу, щоб потім посмажити. Ну, в дорозі я смажити не буду смажити вже вдома. Як я, власне, і казав, відійшов я не дуже далеко від того місця, від скелі, де я піднімався. І от під листям знайшов білі грибочки. Нездорові, молоденькі. Ось один, ось другий. Так, зараз їх викручу. Опа. Ось такий красунчик. Білий гриб – це такий король грибів. Він мені дуже подобається. От. Його можна різати пластами, солити, перчити і прямо смажити одразу на сковорідці. Він нагадує куряче м'ясо. Ось таку парочку гарненько знайшов. Дуже хороші гриби. Все, з ними розберемося вже вдома. Зараз я вкину їх в свою сумку і йдемо далі. Може ще пощастить знайти. Що, друзяшки мої, я вже майже дійшов до цілі, до Цапової скелі. Так, на сьогодні це кінцева точка мого маршруту. Тому знімаю, показую. Ось такі вони, ці Цапові скелі. Ну, щось особливого тут чекати не треба було. Просто звичайнісінькі скелі. От і все. Схожі на скелі Довбуша. Тут є таке місце для відпочинку. Ось бачу якась лавка. Вон там є ще
Можна сісти тут, перекусити. Дивіться, тут можна розбити, поставити палатку, є місце. Ось є для вогнища місце. Такий столик є. Вон є намет. Подивимося. Є ось така табличка з картою. Так, це у нас цапове каміння. Знаходимось ми ось тут зараз. Щоб ви розуміли, я вийшов десь звідси приблизно, ось тут, ну, в цьому районі, якщо карту продовжити, тут село Витвиця, ось так я йшов. Дійшов на річці Лужанці, тут я був на водопаді, потім я пішов ось так, через Станківці, вийшов через річку Лужанку, дійшов аж до Бовкуті, потім ось тут був табір, отой, і далі отак через ліс, ось цим маршрутом, горами лісом піднявся аж до Цепових скель. До Цепового каміння, ось тут я знаходжусь. І мені ще залишилася отака дорога, мені треба йти сюди, вернутися на Церковну, через Станківці і вийти аж у Витвицю. Це ще 10 кілометрів. Ну, добре, зараз тут ще подивимося, що тут є. Все вам покажу і підемо назад додому. Так, до речі, біля кожного такого туристичного пункту є ось такі пам'ятки. Це те, що після себе залишають туристи. Пластиковий посуд, кульки всякі, консервні банки, пляшки і все. Отут написано, скільки що розкладається. Памперси, до речі, розкладаються 250 років. Тому прошу вас, ліс це не смітник, збирайте за собою сміття, забирайте його десь, паліть вдома, викидайте. А зараз підемо на Цапові скелі. Такий місточок тут, дерев'яний. І подивимось. Так, я не знаю, як ми будемо обходити, тому що є шлях ось сюдою і тудою є. Я тут не був ні разу, ну, думаю, зразу піду туди, направо. Праворуч. Подивимось, що там є. Здоровенні кам'яні брили, на них вже ростуть смеречки. Так, а я піднімуся вон туди, до гори. Там я побачив якісь цікаві печерки. Загляну в них. Так, що це в нас тут? Ну тут, коротше кажучи, можна просто ходити посеред цього каміння. Такого супер щось там цікавого немає. Ось така печерка. Дуже схожа, як в Умані в Софіївському парку є. Тут можна сказати, що ця кам'яна брила здоровена, вона держиться на 2 точках, на 3, мабуть. От, і туди можна залізти, сфотографуватися, хто дуже сильно хоче. Так, я не хочу, бажання такого не виникає, тому що я тут сам. От. О, тут взагалі так чудово. Дивіться, як гарно. О, сама природа створила таку арку кам'яну. Треба під неї пройти обов'язково. Кам'яна горочка. Хопа. Все. Етап пройдений. О, і тут такі височенні скелі. Дивіться. Звідси не дуже зараз видно, тому що сонце б'є. Зараз я спробую аж туди наверх піднятися. Витряпався я аж на цю здоровенну чистку скелю. Дивіться. Страшно? Мені ні. Бо я ще вище. Піду туди, до гори, зараз залізу ще. Так. Опачки. Дуже слизько, тому що сьогодні дощ йшов. Та останні 3 дні лупашить дощ, падне, не дає нікуди сходити, ні по гриби, ні за грибами. Так, ось тут смерека росте зверху. Зараз ми її обминемо. Так, каміння все вже оброще мохом. Дуже слизько, тому треба обережно ходити тут.
щоб не зірватися донизу. Так. О. Ось я тільки що стояв на тому камінці. Тепер я ще вище виліз. Щось є вище? А, є, ще один, ще вище є. Ось такий шикарний вигляд. І летіти високо, якщо що. Тому слід бути або обережним, або не ходити сюди самому. Такое. Ну що, друзі, саме час підкріпитися і тим самим зменшити вагу мого походного рюкзака. Побував я на сапових скелях, що я хочу про них сказати. Ще повністю я їх не обійшов. Ну, моє бачення таке. Це такі самі скелі, як і ті, що я бачив на підніжжі Карпат. Вони чимось мені нагадують скелі Довбуша. В принципі, скелі як скелі. Це такі кам'яні брили, дуже здорові, але це таке туристичний об'єкт і сюди веде маршрут. І ви маєте тут побувати. І тому я вже тут був, відмітився. І тепер я собі поставив там крестик, галочку, обвів кружочком і квадратиком на своїй карті туристичній. І слідуючого разу я поїду в інше місце. Ну а зараз мені треба підкріпитися і вирушати додому. Продовжую далі свій маршрут. Я підкріпився вже. Ось тут є така вивіска до села Церківна 3,5 км, а до Бовкотів, кемп там, де я був, 4,5 км. Ну, на Бовкоти я вже не буду заходити, а піду зразу на село Церківна. З Церківної на Станківці, а звідти на Витвицю. От і все. Думаю, допізна я доберуся додому, тому що сьогодні на ніч передають плюс 3 градуси. Хоча в мене і дуже хороша термобілизна, але все одно не хотілося б заночувати в лісі. От. Все. Продовжуємо шлях. Так, це все ще сапові скелі, тільки з іншої сторони. Я залазив он туди, до гори, зверху дивився сюди. Тут є ось такі спуски ще, можна походити тут, повештатися між цих скель. Ось така доріжка виложена пиляними буками та смереками. Будемо продовжувати свій шлях. Дуже мені сильно нагадує це скелі Довбуша. От я був на скелях, то щось подібне. О, пеньки такі. Клас. Ось такий імпровізований стілець чи столик. Так, тут щось, якийсь крест є. Треба подивитися, що це таке. Прапор наш український. Всюди бачу, тризуб є. Це якісь історичні місця, треба почитати. Тут. Так, що ж тут написано? Слава Україні! Тут в 1945 році сотня Бея дала бій московським окупантам. Героям слава! Сотня Бея. Так, треба свої знання в історії трішечки підтягнути, почитати, що це за сотня Бея. Ось така пам'ятка. Там теж в скелі виточений такий крест з каміння. Он, бачите, такий здоровенницький крест. Вирізаний, вибитий тризуб там наш є. І ось така відвісна скеля. О, які ж вони здоровенні. Не знаю, на відео це все, мабуть, не так видно, як своїми очами. Ну, це ще один, значить, із моментів таких, що треба тут обов'язково побувати, щоб все побачити своїми очима. Просто не можна пройти мимо. Такі скелі здоровенські. Тут відчувається така прямо сила, велич Карпат. Ще ось я йшов, побачив таке обсадне кільце. Думаю, що це якась криничка тут серед лісу. А он. Так, це криничка. Дивіться, там щось плаває. Ух ти. Ой, це ж тритончик. Друзі, перший раз в житті бачу тритона. Дивіться, справжній. Який він гарненький. Дивіться, чорний.
Чорний і жовтий. Я не знаю, мені здається, що цей тритон сюди впав. Якби його достати звідси. Я не знаю, чи вони кусаються, чи ні. Спробую йому допомогти. Ну, я бачу, що йому не дуже подобається тут у воді. От, спробуємо його витягти. Стій, малий, ти куди? Він себе майже витягнув. Куди ж ти пливеш? Стій, не біжи нікуди. Блін. Я вже майже витяг його. Він не чіпляється. Чіпляйся, держися, малий. О. Все. Диви. Тобі тут буде краще. Повзи. Слухай, ніколи не бачив тритонів. Чекай, куди ти? Я тебе спас. Пусти, я тебе сфотографую і підеш далі. Дивіться. Справжній тритон. Клас. Як ящерка, тільки таке. Гарний? Не знаю, кусається, не кусається, але він такий чудний. Зараз сфотографую. Я не знаю, може то він там жив у тій воді, а я його не спас, а наоборот. Ні, я думаю, що скоріш за все він оце повзав, захотілося йому пити, і він впав туди, в цей колодязь. Ну добре, спас тритона, зробив добре діло. Тепер вже точно можна йти додому. Нарешті я вийшов із лісу, дійшов до села Церковна. Далі село Станківці і далі Витвиця, до якої мені треба добратися. Це ще 8-9 кілометрів. Загалом я сьогодні пройшов десь на ногах кілометрів з 20. Спалив ту кількість калорій, яку й хотів, багато чого побачив. Дуже мені сподобався цей маршрут. Коротенький, не все встиг. Ще хотів встигти на Мізунські водопади, на скелі Довбуша. Але то іншим разом буде і, можливо, не самому. Ну, коротше кажучи, ніч, а я через річку по підвісному мосту пхаю спати. Ось такі пирохи. На сьогодні моя подорож вже скінчилась.